Об 11-й вечора поліцейські стали свідками ДТП на проспекті Михайла Лушпи. Там водій автомобіля «Кія» збив жінку. 20-річний водій автомобіля «Кія» був неуважним, не вибрав безпечної швидкості в русі, не надав переваги в русі та допустив наїзд на пішохода, яка перетинала проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. Постраждалу з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні. На місце події викликали слідчо-оперативну групу районного управління поліції.